На Вінниччині стартувала благодійна акція «Готуємось до школи разом». Для плетіння сіток потрібні волонтери. Лише за один день троє мешканців Вінниччини втопились на ставках та річках області. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. З численними опіками доправили до лікарні мешканку Томашпільської громади. Жінка постраждала від загоряння сухої трави. Лише за минулу добу рятувальники 19 разів виїздили на гасіння пожеж в екосистемах. У всіх 6 районах області були загоряння. Загалом вигоріло 10 гектарів сухої трави. Незважаючи на постійні застереження ДСНС, люди продовжують спалювати сухостої у себе на городах та полях, забуваючи про аномальну спеку, яка сприяє розповсюдженню вогню. Так само необережно люди поводять себе на водоймах. Троє мешканців Вінниччини втопились лише за один день на ставках та річках області, нехтуючи правилами безпеки. Цінуйте своє життя та безпеку, дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності та дослухайтеся до рекомендацій фахівців ДСНС. Не залишайте за жодних обставин малолітніх дітей без нагляду. Понад 10 посадовців військової медкомісії викрили працівники Служби безпеки України у Вінницькій області спільно з поліцією. Організатор схеми пропонував призовникам уникнути мобілізації і виїхати за кордон. За гроші робив їм документи про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість послуг залежала від складності діагнозу – від 3 до 10 тисяч доларів США. Бажаючих виявилось немало. Понад 200 призовників встигли придбати довідки таким чином. Розслідування триває. Порушникам закону загрожує до 10 років ув'язнення. Ситуацію коментує Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. В ході слідчо-оперативних дій було віднайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, грошові кошти, інші речові докази. Зловмиснику вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення про кваліфікацію його дій ще за рядом статей Кримінального кодексу. Ми поки що говоримо про підозру одному організатору. Втім, кількість учасників цієї оборудки, яких він залучав до своєї діяльності, сягає понад 10 осіб. Кваліфікація їх діям буде надана в ході досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні. Через постійні атаки ворога дронами, ворожою артою та мінометами захисники просять маскування. Запит лише для одного фонду – 108 сіток. І є лише місяць, щоб їх сплести. Аби оперативно відправити на фронт необхідне маскування, волонтерам потрібна тканина, але найбільше – робочі руки. Люди, які вміють плести сітки. Без вихідних. З 9 ранку і до 8 вечора у цьому торговельному центрі кипить робота. Волонтери плетуть сітки на фронт. Військові постійно просять маскування. А от у центрах допомоги не завжди вистачає тканини. А тепер і людей, які вміють плести сітку. Найбільша потреба – це люди. На жаль, на сьогоднішній день, от через півтора роки, люди, хтось втомився, хтось вже повернувся до свого звичного життя, в роботу. Для когось війна відійшла на задній план. Десь далекий цей фронт уже. Чотири волонтери, аби виплести одну сітку, яка може сховати від ворожого ока позашляховик, мають працювати щонайменше 3 години. Та через нестачу людей така робота затягується до 12 годин. На сьогоднішній день самим гарячим напрямок є Запоріжжя. Туди найбільше сконцентровано наших зусиль. Павло Вікторович покидав рідний Маріуполь під обстрілами. Чоловік добре знає, як важливо бути непомітним для окупантів, тому щодня знаходить час, аби бути корисним нашим захисникам. Ми знаємо, що нуждаються воїни в сітках, дуже потреба велика, тому ходимо сюди, щоб їм легше було там. А Юля Журавель – курсантка університету внутрішніх справ. Більш як півроку ходить у волонтерський хаб і майстерно ріже смужки та плете маскувальні сітки. Ми працюємо по 3 години. З 10 до часу, потім з часу до 4.
У волонтерському центрі будуть раді старим дублянкам, шубам та пальтам. Їх відправлять у швейні цехи, де відшивають зимові рукавиці військовим. А для відшиву білизни – ситець. Також тут чекають добровольців для плетіння маскування, які прагнуть допомогти нашим захисникам. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина. Вінниця – одне з небагатьох міст країни, яке стає все більш наближеним для людей з інвалідністю. Черговий крок – надання послуг у ЦНАПах для людей з вадами слуху та мовлення. Раніше для оформлення довідок та документів люди з інвалідністю йшли на прийом в супроводі сурдоперекладача або ж писали на аркуші питання, які хотіли вирішити. Відтепер у всіх прозорих офісах Вінниці запрацював новий додаток. Людина, яка спілкується мовою жестів, може поговорити з сурдоперекладачем в онлайн-форматі, і вже перекладач пояснить працівнику прозорого офісу, що саме потрібно людині, яка прийшла на прийом. У ЦНАП можна отримати допомогу перекладача. Так. Людина приходить на прийом. Ми розуміємо, що це жестомовна людина. Адміністратор за допомогою спеціальної програми встановлений на зручному комунікаторі. Це може бути або Viber, або WhatsApp, або Telegram. У нас є відповідні посилання, є відповідне програмне забезпечення. Вмикається камера, вмикається програмне забезпечення, відбувається онлайн-спілкування з перекладачем. Тобто перекладач бачить клієнта, клієнт бачить перекладача. Відповідно, перекладач спілкується мовою жестів з клієнтом і потім перекладає, розповідає нашому адміністратору потребу цього клієнта. Зошити, ручки, олівці та ранці. Такий звичний ритуал обрання шкільного приладдя, що скуповує малеча з батьками напередодні навчального року. Якщо для одних діток це святкова подія та можливість купити те, що подобається, то для інших – стрес. Адже родина придбати необхідні товари не завжди має змогу. Саме для таких категорій населення вінницькі правоохоронці – організували благодійну акцію «Готуємось до школи разом», встановивши по місту та області спеціальні контейнери, в яких небайдужі містяни можуть залишити канцелярію для діток, що позбавлені сімейного тепла. Зошити, олівці, ручки та альбоми. Усе це канцелярське начиння можна залишити для школярів у ось цих спеціальних контейнерах. Їх у Вінниці та кількох громадах області встановили правоохоронці. Акцію «Готуємось до школи разом» Національна поліція Вінниччини влаштувала саме для діток з малозабезпечених родин. Людина, яка виявила бажання долучитися до даної акції, підходить з речами, які бажає подарувати, ставить на поличку. І за допомогою ручечки предмет висилається всередину даного контейнера. Вінниченка Яска – майбутній педагог. Дізнавшись про таку благодійну акцію, із задоволенням поділилась з дітлахами зошитами, ручками та фарбами. Коли я була маленька, мені було дуже важливо з мамою прогулюватись перед 1 вересня і купляти різноманітні зошити, ручки з усілякими такими приколами, як люблять діти. Ось. Тому я вирішила купити декілька зошитів і фломастери. Це не є дуже чимось дорогим, але самі приємно, що я зроблю комусь приємно. Правоохоронці Вінниччини опікуються понад 500 дітлахів. Це хлопчики та дівчатка, які залишились без батьків. Також малеча, яка змушена була разом з дорослими тікати від війни. На жаль, в нас зараз в країні триває війна, і категорії діток, які потребують такої допомоги, на жаль, збільшуються. Тому, окрім сімей, які перебувають під патронатом не один рік, все більше і більше сімей попадають в цей список. Речі, які будуть зібрані, окрім того, ми й самі долучаємося, будуть по можливості розвезені якомога більшій кількості діток, особливо які того потребують. А з певними дітками співробітники, зокрема ювенальної превенції, в кавичках підуть в школу. Збір до школи був святом для студента факультету пожежної справи Дмитра. Хоче, аби і цьогорічне 1 вересня стало радісним і для тих дітей, які пережили обстріли та втратили батьків. До схожих акцій, в принципі, долучалися разом з училищем. На рахунок важливості, я вважаю, що це максимально важливо зараз стояти в готовності всією країною на допомогу дітям, так як все-таки це наше майбутнє.
Акція «Готуємось до школи разом» триватиме до 30 серпня. Адреси та години збору зі спеціально обладнаними контейнерами на сайті Нацполіції. Окрім того, вінничани мають змогу не лише залишити канцелярію для малечі, але й передати вітання українським військовим. Український прапор із побажаннями від містян поїде до одного із бойових підрозділів, в якому несуть службу правоохоронці. Повертайтеся живі, все буде Україна. Все-таки перше це побажання, напевно, хочеться, щоб всі поверталися. І багатьох чекають діти, сім'ї, мами, батьки. Все буде Україна, по-другому не може бути. Все буде добре, все буде Україна і все закінчиться. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Більше 300 митців з 32 країн світу підтримали нову творчу акцію «Мистецтво через усвідомлення», яку ініціював народний художник України Володимир Козюк. Проєкт «Непорушна стіна» має на меті привернути увагу всього світу до злочинів та викликів війни, з якими Україна веде боротьбу. На картинах зображено українських жінок та дівчат, і кожне полотно відображає героїчну історію України. Художник переконаний, що об'єднання митців підтримає бойовий дух українців. На головній стелі зображений прапор, це Україна, і то зло, яке насувається з ходу, тобто вони насуваються, вони руйнують, вони знищують наші міста, вбивають наших дітей, наших людей, і це зображено через цю інсталяцію. Це вся інформація на цю мить. Дякуємо, що довіряєте. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам лише гарних новин.